З початку повномасштабної війни в Івано-Франківську почала діяти низка нових релокованих товариств. Аби організувати роботу активістів, обласна молода просвіта відкрила громадський простір з одноіменною назвою для місцевих і переміщених корпорацій. Наші друзі, з якими ми співпрацювали ще до 24 лютого 2022 року, вони раптом з Слов'янська, наприклад, з Херсону, з інших міст України опинилися у Івано-Франківську. І ці громадські активісти, громадські діячі, їхні організації не мають сьогодні локації, де би вони могли працювати, функціонувати повноцінно, адже їхні офіси або розбомблені, або залишилися в окупації. І цей громадський простір, який ми сьогодні відкриваємо, він якраз передбачений для громадських діячів і громадських організацій, що перемістилися з інших регіонів через війну. Аби публічний простір постійно функціонував, молода просвіта планує впровадити на його базі регулярні освітні курси для жителів міста та області. Його слухачі не тільки отримують нові знання, а й зможуть взаємодіяти між собою. Зокрема, налагоджувати взаємовигідні зв'язки, створювати суспільно корисні проєкти. Тут ми очікуємо, що люди будуть як постійно працювати, це наші партнери, з якими ми будемо робити спільні проєкти, з якими ми вже робимо спільні проєкти, так і буде окремий кабінет, оскільки тут є два приміщення в цьому громадському просторі, окремий кабінет для людей, для активістів, яким просто потрібно десь місце робоче попрацювати, чи ситуативно вони, приїжджаючи у Івано-Франківськ, мають знайти таке місце, то от вони можуть бути тут, коли їм це буде потрібно. Активіст Денис Бігунов зі Слов'янська. За декілька місяців перебування своєю командою у Івано-Франківську втричі змінював приміщення робочого простору. Каже, постійний пошук місця розташування викликає неабиякі труднощі. Люди, приїжджаючи зі Сходу, їм треба, ну, по-перше, вирішити побутові речі, да? Оселитися десь, думати, що поїсти, де жити і так далі. І треба паралельно працювати. А таке місце, я думаю, що воно дуже буде потрібне, бо Wi-Fi, інтернет. Наразі у коворкінгу тривають ремонтні роботи. Молода просвіта уже придбала всю необхідну оргтехніку, аби активісти мали комфортні побутові умови. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.